Сиротинець – слово влучне, там серце дитини з батьківським розлучене, там розпач в очах та сльози на віях, там про обійми матусі не мріє. Як часто крізь скло у своєму авто звертаємо увагу ми з вами на то, обабіч дороги плакати стоять, з очима дорослих дітей і немовлят. І поглядом своїм вони, мов, благають, скоріше додому ви нас забирайте. Матусю, озвись, татусю, прийди, до серця свого ти мене пригорни, і серце горить від пекучого болю, що в тої дитини така тяжка доля, що світ пізнає без батьківських обіймів, немає, що в неї нікого із рідних. До речі, чи знаєте, скільки біжними осиротіли з батьками живими? Батьки десь влаштовують власне життя, назавжди покинувши рідне дитя. А где-то супруги о дітях мечтають. Как вымолить їх? Страдають, не знають. І Господа лише об одном они молят. Родительство щастя познать, чтоб позволил. І з плачущим серцем смотрят на тех, имея дітей, кто не ценит их смех. На тех, кто не понял, зачем ему дети. І що без дітей тяжело жить на свете. На тех, кто спокойно живет и не знает, ребенок его, как в детдоме, страдает, надеется, папу и маму он ждет, мечтает, что скоро домой попадет. Зачем же детей мы теряем, не ценим, не оберегаем? Одумайтесь, люди, взываю, любите детей, умоляю. Слова есть в мультфильме известном, их знаем мы все повсеместно. Ведь так не бывает на свете, чтоб были потеряны дети. Давайте разом допоможемо дітям, аби їм жилося хоч трошки на світі, тепліше і комфортніше, і не самотньо. Допомагати в нас стане хай модно. Всиновлення є, та прийомні є сім'ї, опіка та ще влаштування є різні. Тут варіантів є безліч батькам, вважають, що дати любов малюкам. Допомогти сироті кожен може. Тож, хай хто чим може, дитині поможе. Хтось речі збере, якусь одежинку, хтось книжки, м'ячі, ляльки та машинки, хтось збором фінансів може займеться, як долою тих діточок перейметься. А хтось може купить цукерки і фрукти та інші смачненькі для діток продукти. Хтось свято влаштує у сиротинці, щоб дітвора не була наодинці. А інші до свят привезуть подарунки. Від Діда Мороза чарівні пакунки, дитячі будинки та інтернати. Там діти живуть без мами і тата. Давайте хоч трошки зігріємо їх, від кожного частку турботи для них. Давайте частинку серця свого до сиротинця віднесемо. Не забувайте, будь ласка, про те, що тим янголятам потрібне тепло.